У Чернігові продовжують діяти соціальні програми підтримки населення коштом міського бюджету. Чергові списки затвердили на виконкомі 24 лютого. Так, спочатку 23-го місто надає одноразову матеріальну допомогу сім'ям загиблих захисників та захисниць України. Цього разу її отримають 9 осіб на суму понад 600 тисяч гривень. Ця програма затверджена на 23-й рік. Одноразову матеріальну допомогу вже отримали 58 сімей на загальну суму 3 768 750 гривень. Понад половина власників та власниць зруйнованого чи пошкодженого росіянами житла в приватному секторі міста вже отримала одноразову матеріальну допомогу, і заявки продовжують надходити. Надати одноразову матеріальну допомогу власникам приватних житлових будинків 21 мешканцю 261 593 гривні. Загалом уже 1700 власників скористались цією програмою. Більше 28 мільйонів коштів спрямовано на виконання. Продовжуються й виплати часткової компенсації малозабезпеченим за заміну вікон, що постраждали внаслідок російських обстрілів. Програма в нас продовжена в цьому році. Пропонуємо затвердити розміри такої часткової компенсації 11 громадянам на загальну суму 165 тисяч 54 гривні. Отримали вже компенсацію 680 осіб, 8,5 мільйонів гривень це вже використано. Попри війну і недонадходження до бюджету, вже багато років діє надання матеріальної допомоги в складних життєвих обставинах чи на лікування. Матеріальну допомогу 57 громадянам на лікування та одній особі в зв'язку з пожежею, також одній онкохворій дитині і 37 громадянам відповідно до програми забезпечення діяльності та виконання доручень виборцями депутатами Чернігівської міської ради. Перед затвердженням списків тих, хто отримає допомогу в рамках програм, їх розглядають на комісіях. Як і хто може податися на участь, можна знайти на сайті муніципалітету.